Сьогодні у випуску. Подбати про жіноче здоров'я, де жінки з інвалідністю зможуть обстежитися у Львові. Алкоголь з вітрин магазинів приберуть. Постанова міськради. Від нічного нападу невідомих сусіди підпалених російських банків оговтуються й досі. Підсумовуємо день. Мої вітання. Доступна медицина. У Львові для жінок з інвалідністю облаштували спеціалізовані гінекологічні кабінети. Всього їх в місті три. Розташовані вони в жіночих консультаціях, в поліклініках. Докладніше про проблеми репродуктивного здоров'я жінок на візках. Дивіться далі в сюжеті. Упродовж року у Львові діяла програма, яка мала за мету висвітлити питання репродуктивного здоров'я жінок з інвалідністю. Пані Наталя курувала цим проектом. Разом із командою проводила опитування серед жінок на візках. Анкетування засвідчило нинішнє. Медицина для таких людей недосяжна, зокрема й жіночі консультації. Пройти якісний медогляд було неможливо через відсутність спеціалізованих гінекологічних крісел. Та минулоріч у три місцеві поліклініки вдалося закупити спеціалізоване обладнання. Для того, щоб отримати консультацію в адаптованому приміщенні, адаптоване обладнання, потрібно зателефонувати в свою поліклініку, сказати, що ви є жінка з інвалідністю, ви є на візку і потребуєте консультації гінеколога. І вам скажуть, яку поліклініку ви можете звернутися. І це може бути одна з трьох. А це поліклініки на Мазепи, Червоної Калини та Симоненка, адже вони найбільш адаптовані для людей на візках. На першому поверсі облаштували гінекологічний кабінет. Тут же встановили крісло, котре регулюється по висоті. Вона на візку під'їжджає до того крісла, і то крісло опускається донизу. Раніше такі жінки, по-перше, дуже мало зверталися в жіночі консультації, тому що вони знали, що їм дуже важко буде пройти огляд. Така жінка приїжджала в жіночу консультацію в супроводі родичів, тому що крісло, яке не може трансформуватися, на нього було важко ту жінку підняти. Окрім того, такий кабінет можна використовувати для консультацій чоловіків та жінок на милицях. Лікарі ж пройшли відповідний тренінг, як правильно оглядати жінок з інвалідністю. Та це лише перший крок у створенні комфортних умов для людей з обмеженими можливостями. Бо ж, щоб дістатися до медичного закладу, потрібно ще подолати непристосовані вулиці, хідники та маршрутки. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини. Львів'яни самотужки можуть регулювати подачу опалення у багатоповерхівках. Це можна робити за допомогою запірної арматури, яка розташована в підвалі. Таких будинків із спеціальними обладнаннями у Львові понад 90%. Комунальники додають, незалежно від того, чи є в підвалах лічильник, запірна арматура встановлена всюди. Відтак, навіть без облікового приладу мешканці можуть самостійно регулювати подачу тепла у випадках, коли температура на вулиці підвищується до плюс 8 градусів. Проте спеціалісти радять, аби подачу тепла регулював лише один мешканець будинку, якому цю справу довірять сусіди. Комунальники готові навіть провести інструктаж. Патрульних на вулицях Львова побільшає. Через 8 тижнів нова група патрульної поліції заступить на чергування. Наразі копи проходять курс навчання. Готуються патрульні, як і їхні попередники, за спеціальною методикою. Загалом ще більше сотні нових поліцейських прийдуть на підмогу своїм колегам. Все через те, що інколи всі екіпажі патрульної поліції одночасно задіяні на викликах, особливо в пікові години. Ще один важливий фактор – перевід правоохоронців на дороги області, а також звільнення незначної кількості співробітників поліції. Алкоголь у вікні – отримай штраф. Виконавчий комітет Львівської міськради прийняв рішення заборонити власникам магазинів оформлювати свої вітрини алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом. Таке рішення міські посадовці обґрунтовують тим, що в країні діє заборона на рекламу алкоголю. Як реагують на нову постанову підприємці та самі львів'яни, запитував Віталій Гаматин. Алкоголь убій. Тепер рекламувати алкогольні та слабоалкогольні напої на віконних вітринах магазинів міста заборонено. Таке рішення прийняли міські посадовці, таким чином хочуть боротися з алкоголізмом. Для того, щоб не рекламувати, не створювати таку промоцію власне тієї продукції, для того, щоб її не було видно і зайвої реклами не робити такий некорисній для нашої молоді, взагалі для наших мешканців продукції. Проте в алкомаркетах та магазинах, які продають алкоголь, заборони не бояться. Мовляв, люди і так знають, де та що купити. Тож бізнесу це не нашкодить. На вітрину і так ніхто не дивиться.
Тобто в нас не тільки алкоголь, на соки, води. Ні, то не дивляться на вітрину. Тим більше мені простіше буде тут зняти, тому що і ми це самі розумієте. А ось у львів'ян думки розділилися. Одні вважають, що це плюс, інші запевняють, хто захоче випити на рекламу у віконних рамах, уваги звертати не буде. Мені нормально, да. Кому треба, то і так купить. Це реклама, люди заходять, кому треба, той п'є. Кому не потрібно, то й не п'є. Мені не потрібно, я не заходжу в цей магазин взагалі. Я думаю, що це правильний крок і це треба заборонити, щоб алкоголь були спеціалізовані магазини. І на вітрині, щоб це не зваблювало молодь. Фахівці ж пояснюють, що така заборона – це не лише культурно-суспільна ініціатива, а черговий вигідний проект для когось. Я, наприклад, собі слабо уявляю, як алкомаркети, які, в принципі, крім алкоголю нічого не продають, що вони будуть стояти на вітринах. Значить, там хочеш, не хочеш, якийсь алкоголь має стояти. Тобто, значить, для них будуть робити якісь преференції автоматично, можна собі припустити. Значить, одним не можна буде рекламувати, а іншим можна буде. І це, знову ж таки, в такому разі це не матиме позитивного впливу, тому що це, знову ж таки, лише посилює якісь тіньові корупційні схеми домовленості. Також, за словами спеціалістів, варто згадати закон про заборону продажу алкоголю у місті після 22:00, який користується попитом в одних магазинах, в інших ж відкрито і без жодних застережень ним нехтують. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв, новини. Сьогодні у Львові було 3 спроби підпалів російських банків. Сталося це близько 1:00 ночі. У всіх 3 випадках невідомі кидали у вікна пляшки із займистою сумішю. Правоохоронні органи вже проводять досудове розслідування. Ірина Кунинець продовжить тему. Вулиця Івана Франка, 79. Відділення Сбербанку Росії розташоване на 1-му поверсі старого австрійського будинку. Саме туди невідомі кинули банку із займистою сумішю. Мій батько почув, що щось б'ється, тобто як вікно, щось таке. Ну, ми спочатку не звернули на це увагу, тому що виглянули з вікна, подивилися, ніби нічого нема такого. А в той самий момент сусід почув, що запах диму. Ми зідзвонилися, і тато виглянув з вікна і побачив, як розбігаються якісь діти. До самого моменту почали бігати охоронці з банку і просити, щоб ми виходили. Полум'я сягнуло 2-го поверху, де мешкає 76-річна пенсіонерка. Аби уникнути повторного загорання, рятівники змушені були розібрати підлогу. Вони через балкон залізли, то побачили, що тут повно диму і цього. І оця балка, вони побачили, що балка тліє. І щоб її залити, то вони зірвали паркет. А це вже вулиця Стрийська. На 1-му поверсі офісної будівлі розташований ВТБ-банк. Після вчорашнього сьогодні він тимчасово не працює. Вогонь знищив речі на площі понад 15 квадратних метрів. По вулиці Стрийській, там, зі слів охоронця, на відео він бачив, що люди невідомі, розбили спочатку вікно, потім закинули пляшку з чимось. Найбільше ж пощастило Сбербанку, що на проспекті Чорновола. Банк працює у звичному режимі. Оскільки зловмисникам не вдалося пробити вікно, відтак загорілося хіба зовні. Пан Любомир працює у цій ж будівлі. Це зрозуміло, що жодна розумна, тверезомисляча людина такі речі робити не буде. Такі речі робляться для того, щоб спровокувати. Після загорання всю ніч поліція посилено патрулювала інші відділення цих банків. За фактом підпалів наразі проводять досудове розслідування. Зловмисникам загрожує позбавлення волі до 10 років. Ірина Кунинець, Юрій Матьора, новини. Інформаційно-психологічна війна Росії проти України. У Львові відбувся 8-й форум громадських організацій, на якому обговорювали, як протидіяти інформаційному впливу з боку Росії. Громадські активісти вважають, інформаційна війна є важливим чинником, що, власне, і призвів до збройного конфлікту між Росією та Україною. І вже мають думки, як подолати російську пропаганду. Потрібно мати свою політику. Ми маємо говорити з людьми. Ну, на мою думку, насамперед люди мають усвідомити, що ж відбувається. Мета – виробити програму дій, протидії російській інформаційній агресії. Тобто ми ставили завдання і поставили собі, як перемогти в інформаційній війні. Для цього, без сумніву, повинна бути певна програма дій, ми її нині виробляємо. І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про компенсації за перевезення пільговиків, курси іноземної та новини спорту. Залишайтеся з нами. Верховна
Верховна Рада проголосувала за зміни до держбюджету на 2016 рік. Нова норма передбачає компенсацію перевезень пільгових категорій населення – пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, чорнобильців, дітей з багатодітних сімей та військових. Власники АТП Львівщини вже незабаром почнуть отримувати відшкодування за збиткові перевезення за рахунок державних субвенцій. Та чи перестануть пільговики бути проблемою для водіїв, дивіться далі в сюжеті. Пані Марія щодня добирається на роботу і назад додому маршрутним таксі номер 40. Два тижні тому водій маршрутки вперше заявив – або платіть 4 гривні, або виходьте з автобуса. Він кричав на всіх пенсіонерів. Ну, хто нагліший, то проходив і не платив, а в основному всі платили. На початку лютого 39 автотранспортних підприємств із 66, що працюють на Львівщині, припинили задарма возити пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни, чорнобильців, дітей з багатодітних сімей та військових. Це приблизно 140 чоловік в день пільговиків. Перемножимо на 4 гривні, виходить скільки? 400. 560 гривень кожен день. Минулого тижня нардеп Ярослав Дубневич вніс на розгляд Верховної Ради проект закону щодо компенсації пільгових перевезень. Парламентарі зміни до бюджету підтримали і виділили 1 мільярд 900 мільйонів гривень на покриття збитків перевізникам. Урядом при підготовці бюджету на 2016 рік була допущена одна з фатальних помилок щодо перекидування фінансування за пільгове перевезення на органи місцевого самоврядування. В наших місцевих бюджетах немає коштів, щоб фінансувати ті питання, і в тому числі пільгове перевезення. Закон, який прийнятий, він довів те, що все-таки якби, і на місцях влада, і центральна влада в Києві з розумінням підходить до вирішення цих проблем. Це буде певний спокій і дасть якусь стабільну роботу у сфері надання послуг з пасажирських перевезень. Вже незабаром перевізники Львівщини отримають від уряду 87 мільйонів гривень. А по завершенні першого кварталу року кошти на відшкодування збитків власникам АТП додадуть ще з міського та обласного бюджетів. У Львові померла Марія Стельмах, дружина поета, драматурга, перекладача, автора українських пісень, лауреата літературної премії імені Маркіяна Шашкевича, Лесі Українки та благовіст Богдана Стельмаха. Марія Стельмах відійшла у вічність після важкої хвороби. Все життя вона була надійною підтримкою і опорою своєму чоловікові. Саме своїй дружині великий поет присвятив пісню «Ця осінь називається Марія». Парастас був сьогодні в церкві Пресвятої Трійці на вулиці Тершаківців у Львові. Чин похорону завтра об 11 годині у цій же церкві. Цими вихідними Україна та Львівщина вшановувала учасників Революції Гідності. Зробили це і на Старосамбірщині. На центральній площі Добромиля люди молилися, згадували загиблих, запалювали лампадки, а також провели вечір реквієм. Попри дощ та вітер, пані Уляна зі своєю 4-річною донечкою прийшли на центральну площу Добромиля, аби вшанувати героїв Небесної Сотні. Жінка каже, маленькій Ані прививає патріотизм ще з раннього дитинства. Ми вже в другий рік приходимо сюди вшанувати героїв Небесної Сотні і ту пам'ять. І я вчу свою дитину, щоб вона завжди пам'ятала отих героїв, які віддали життя за нашу волю, кращу долю і незалежність. Пригадуючи ті морозні дні 2014 року в центрі столиці, 75-річна пані Марія ледве стримує сльози. Жінка каже, на Майдані встигла познайомитись практично зі всіма героями, які ввійшли до Небесної Сотні. Познайомилася з Сергієм Негояном за день до його смерті. От прийшла на Майдан, дивлюся, стоїть хлопчина не нашої нації. Це вже якщо наш прапор боротьби тримають люди іншої, діти іншої нації, значить, мусить бути так, як має бути. У скорботні дні вшанування Небесної Сотні учні Добромильської школи організували вечір реквієм за усіма героями, які віддали своє життя за незалежність України. Цим концертом вони хочуть нам показати, заглибити нас в історію і показати, що ще є нові герої, які борються за Україну навіть ціною власного життя. Пам'ять про героїв Небесної Сотні повинна не лише об'єднувати українців, але й робити їх сильнішими в боротьбі зі зовнішнім ворогом. Адже Майдан 2014 року переродив нашу націю, переконаний депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. Найстрашніше, щоб ця пам'ять не згинула в наших серцях. І
тому, напевно, треба це показувати і не тільки в ці дні, але і кожен день, щоб ми пам'ятали про них, і не тільки про тих героїв, що загинули на Майдані Незалежності, але й ті, що зараз, на жаль, гинуть ще в війні на сході України. Аби увіковічнити подвиг Небесної Сотні, місцева влада Добромиля уже цього року планує в центрі містечка встановити меморіал новітнім героям. Щоб у школах якісно викладали іноземну мову, на Львівщині стартував проект Британської ради в Україні спільно з обласним департаментом освіти, мета якого – поглибити та вдосконалити знання англійської мови вчителів, що викладають іноземну. До кінця цього тижня 20 викладачів англійської мови з усієї області відвідуватимуть курси підвищення кваліфікації. Це шанс для вчительства Львівщини удосконалити навики викладання англійської мови. Це також шанс для кожного вчителя англійської мови у Львівській області, щоб покращити навіть якість знань англійської мови. Ми вибрали понад 20 вчителів, які будуть потім в своїй області йти далі до вчителів в різних районах, до самих глибших, можливо, навіть сіл, і демонструвати їм, як можна проводити цікаву англійську уроки англійської мови, як можна ділитися тими практиками, які вони взнали. Нагадаю, що президент України оголосив 2016 роком англійської мови. Англійська мова – це зараз така ресурсна мова, в якій зосереджені практично в усіх галузях основні досягнення – від науки і техніки до найостаннішої якоїсь галузі. Все, що ми хочемо зараз отримати якусь інформацію, маючи знання англійської мови, ми це отримаємо. І на цьому у мене все. 242-09-27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. А далі новини спорту. Я ж прощаюся з вами. До завтра. Новини спорту в ефірі ТРК «Львів». Добрий вечір. Знову нічия. На тренувальних зборах у Туреччині «Карпати» зіграли спаринг із учасником Ліги чемпіонів «Астаною». Казахська команда розпочала поєдинок активніше, тож у першій половині гри роботи у Мисика вистачало. Після однієї з атак голкіперу львів'ян таки довелось віймати м'яч із сітки. Зеленобілі помилились у захисті, і Деспотович відкрив рахунок у зустрічі. Пропустивши гол, львів'яни почали грати активніше. Так, після подачі з кутового, Кадем'ян, обігравши захисника, сильно і точно пробив по воротах Астани і встановив остаточний рахунок у зустрічі – 1-1. Для Астани цей поєдинок став останнім на тренувальних зборах, а от «Карпати» зіграють проти ще одного казацького клубу – «Окжетпес» 24 лютого. Два дні, дві перемоги. Львівська гандбольна галичанка зіграла вдома із херсонською дніпрянкою. Перший поєдинок 9-го туру жіночої гандбольної суперліги закінчився із рахунком 32-21 на користь львів'янок. У другій грі господарки теж не поступилися гостям – 31-22. За підсумками двох матчів, найрезультативнішими гандболістками стали галичанка Леся Смолінг – 16 голів та Олена Сорокіна із команди суперниць. Вона принесла команді 11 голів. На турнір як на свято. Десятки плавців позмагалися у Червонограді за кубок термобуду. Турнір відбувся в 10-й і був приурочений до ювілею дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Усіх працівників школи нагородили грамотами, а плавці мали можливість показати свою майстерність. Ювілейний заплив на різні дистанції здійснили спортсмени у Червоноградській спортивній школі. Сьогодні у них не лише змагання, але й свято. За ці роки був один майстер спорту, це гордість нашої школи, майстер спорту міжнародного класу, це Олейник Андрій, який був рекордсменом України, рекордсменом Європи, призер чемпіонату Європи, також бронзовий призер Кубка світу і бронзовий призер чемпіонату світу. Плавці трьох вікових груп позмагалися у багатоборстві та естафеті. Тут зібралися спортсмени з Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини та Волині. До 15 чоловік і дітей, які від першого турніру до цього 10-го в усіх турнірах приймали участь. Це якраз це наші старші ці діти, вони сьогодні будуть, це їх якби випускний бал. Вони сьогодні постараються показати свої найкращі
кращі результати, це їхні на цьому термобуді, бо це вже 11 клас і дівчата, і хлопці. І вони постараються показати свої найкращі результати, ну і, звичайно, прикрасять своїми результатами наш турнір. Деякі плавці мріють стати тренерами, інші – олімпійськими чемпіонами. Плавання для них – це не просто захоплення, а частина життя. Займаюся в цій школі вже 11 рік. Звичайно, ця школа дає багато цікавого. Це, по-перше, розряди, це знайомство з друзями, ну, знаю багато цікавих людей. По-перше, ця школа здає нам здоров'я, тому що це спорт, це рух. За роки існування школа випустила десятки чемпіонів України та майстрів спорту. Дехто з них продовжує працювати в рідній ДЮСШ. Пишаюся з школою, що я тут навчаюся, що тут такі випускники є, що, ну, як відомі на Україну. І от, ну, це як приклад для мене, щоб я такий став. Крім підготовки спортсменів, тут дають уроки плавання для учнів загальноосвітніх шкіл. Завдяки цьому тисячі дітей освоюють стихію води. Алла Васьковська, Олексій Рапіта, новини спорту. І це все про спорт на сьогодні. Вболівайте за свої улюблені команди та нехай вам щастить!